кожну школу, але це не ми робимо, а це робить сама територіальна громада. Вона визначає, яка повинна бути ця опорна школа, а ми даємо критерії. Але й весь ресурс, який був, так само сконцентровується на одній базовій опорній школі. Тому ми... От після цієї презентації я проведу зустріч з керівниками області, дуже областей, з тим, щоб вони терміново оголошили тендера на закупівлю фактично 1000 автобусів в країні. В цьому році 24 мільярди, в минулому році ми дали додатково 24 мільярда, отримали місцеві громади. Тому що виходить так, у нас якийсь процес децентралізації однобокий. Дайте гроші і не давайте відповідальності. Так я теж такої децентралізації хочу. Ми ні за що не відповідаємо, дайте нам ще 24 мільярди, а ми потім визначимося, куди ми їх потратимо. Є державні пріоритети. Це безпосередня відповідальність місцевої влади, середня освіта. Ми забезпечуємо фінансовим ресурсом, ми забезпечуємо державною політикою. А їхнє завдання – реалізовувати цю державну політику спільно з центральним урядом. Ви зробили одну опорну школу, ми дали автобуси, ви відремонтували дороги, ви ці кошти отримуєте стільки ж, скільки, і би отримувало 10 шкіл. Ви підвищуєте зарплату, ви ремонтуєте кабінети, ви купуєте обладнання, ми не забираємо у вас жодної копійки, ми залишаємо все вам. І таким чином економічно стимулюємо їх до того, щоб вони йшли по процесу дійсно успішної і якісної освіти. І дати дуже чіткий сигнал, що у тому випадку, якщо вони йдуть по шляху формування опорних школ, весь фінансовий ресурс в повному обсязі залишається в їхньому розпорядженні, щоб навіть дискусії не було. І по останньому, що ви про вчителів говорили, от я пригадую, я в Києві зустрічався в минулому році з директорами шкіл, яких на конкурсі обрали. Так, це правильно. Вони не просто, там частина з них, значна частина, вони не просто розумні вчителі, вони ще й менеджери. От то, як вони говорили, вони реально можуть бути керівниками опорних шкіл, тому що вони розуміють, як це працює. Як працювати з педагогічним колективом, як працювати з дітьми, як перерозподілити фінансовий ресурс. Це означає, що ми повинні вернутися до питання про обрання директорів шкіл. В освітній політиці це... Основне завдання 2016 року. Ми не в стані поміняти все зразу, але ми зобов'язані почати цей процес. І оці опорні школи, і фінансування опорних шкіл, і якісна освіта, я вважаю, що це суперважливий проєкт для країни і для наших дітей.